У гарячих слідах до поліції Тернополя надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що біля сусіднього будинку вона виявила жінку без ознак життя. На шиї та обличчі численні травми. За роботу взялися оперативники управління карного розшуку та відділу кримінальної поліції. Після комплексу необхідних заходів вони встановили та затримали душогубця. З'ясовано, що напередодні чоловік разом зі своєю майбутньою жертвою розпивали спиртні напої. В ході конфлікту останній завдав ножових поранень потерпілій, після чого викинув її з вікна 4-го поверху. Затриманий у скоєному зізнався. Вирішив сховати тіло та прибирати в квартирі. Висунувши на балкон, я почав мити квартиру та ховати по мусорних пакетах її речі, щоб не було ніяких доказів, що вона в мене знаходилася. Тобто вона цілу день неділі вона знаходила вас в квартирі? Так. Коли ви її, коли ви тіло викинули через вікно? В квартирі я цілий день сидів вдома, так само думав, чи дзвонити, чи ні. І я вирішив її скинути з вікна, в надії, що мене ніхто не знайде.